вже не одне століття з того часу, як мальтійські болонки сяяли при дворах королів та імператорів. Вони були прикрасою найвідоміших домів у Європі. Але й тепер велична краса Мальтези не залишає байдужим жодного, хто хоч раз із ними зустрічався. Це одна з найгарніших і найграціозніших болонок. Під недоступною красою ховається надзвичайно добре серце. Ці собачки ніжні, ласкаві, приязні. Вони люблять усіх членів родини, проте прив'язуються до тієї людини, що найбільш відповідає їм взаємністю. Мальтези дуже недовірливі до сторонніх і самі ніколи не підійдуть до чужого. Мальтійські болонки дуже грайливі і рухливі, тому гуляти на вулиці для них справжнє задоволення.